У школах Шумської громади облаштовують укриття до початку навчального року. Ось це протирадіаційне укриття Шумського ліцею. Заступниця директорки ліцею Вікторія Кравчук показує, що вже підготували. Найбільше кімната, де будуть знаходитися учні початкової і середньої ланки. Укриття забезпечене витяжкою та вентиляцією. Позначено, де буде знаходитися кожен клас. І є водичка, є аптечка, у нас є спеціальні відведені місця там, розроблений алгоритм дій, як будуть поводитися себе педагогічні працівники, яким чином ми будемо зводити учнів в укриття при повітряній тривозі. Ще два зали підготували для старшокласників. Загалом укриття розраховане на 500 людей, каже Вікторія Кравчук. Ми маємо можливість, де розмістити учнів, педагогічний персонал, технічний персонал, та взагалі наше укриття використовують і жителі громади. У ліцеї є спеціальна витяжка. Вікторія Кравчук каже, така має бути в укриттях для більш ніж 150 людей. Тут ви можете бачити потужну витяжку, яка забезпечує наше укриття примусовою вентиляцією. В укритті є туалет, а також генератор на випадок, якщо не буде електрики. Є і запасний вихід. У Шумській громаді 2650 учнів і 31 навчальний заклад, розповів голова громади Вадим Боярський. За його словами, деякі школи працюватимуть онлайн. Це стосується тих навчальних закладів, у яких неможливо облаштувати укриття. У зв'язку з воєнним станом, у зв'язку з війною, ми працюємо ті заклади, які будуть працювати з 1 вересня в офлайн-режимі. Це орієнтуємося на 22 заклади. З 31 22 мають навчатися офлайн. Надіємося, що так буде. Ми зараз обстежили всі об'єкти, всі укриття і пристосовуємо всі укриття максимально до вимог, які нам визначає управління надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Соломія Строз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.